Ми пропонуємо, ми хочемо призначення начальників, передбачено законом і нашими відомчими наказами. Начальника управління призначає міністр. Так було до революції завжди. Я вам розказую, згідно чинного законодавства. На даний час є закон, так? Є закон. І міністр поступає таким чином. І оце, що тут якісь руки, оце всі проблеми, я знаю, я питаю, от на Вінниці як проблеми? Призначення було, але не було тоді такого, як зараз. І то було 10 днів. То призначить, то не призначить, то люстрації 5 разів проходить, то він каже, я прошу. То я до вас всіх прошу і звертаюся. Мене не було, я був в Києві. Але наскільки я знаю, начальник управління призначений. І всіх вас, шановні друзі, я вас попереджую про кримінальну відповідальність, за розкажання дій. Таке було, шановні. У вас було декілька кандидатів, могли назначити людину. Дозвольте, я закінчу. Мене офіційна процедура, я повинен закінчити. Попереджую. Представтеся, будь ласка. Я начальник управління громадської безпеки, полковник міліції Лозян. Незаконне захоплення державної установи. Передбачено кримінальна відповідальність. Перешкоджання роботі працівників правоохоронних органів. Кримінальна відповідальність. Так що я прошу, працюємо у правовому пане полі. Пане полковнику, а в Донецьку в правовому полі працює? Чи ви хочете в Рівному зробити другий Донецьк? Хочете? Чи Луганськ другий? Чи ви хочете з одної сторони Донецьк і Луганськ, а з другої Рівне? Я так думав, як ви до цього часу, так? А що ти ви поміняли? Помінялося те, що коли мені мій колега з Харкова каже, кожен день 5-6 трупів і 30-50 квадратів. Ну то може варто, що ви замінили міністра, щоб нарешті призначили нормальну людину? Питання, дозвольте. Пане полковнику, шановні питання. Друзі, чому наша міліція не їде воювати на Донеччину, Луганщину? Є наказ міністра, і я його буду виконувати. А є люди. Ми його пане полковнику, хочете Донецьк хочете... другий? Буде Донецьк. Мало того, я хочу звернутися. Шановні журналісти, на сході України. Ви можете проголосувати, тільки за гроші. У нас одні і ті самі проблеми. Так. У нас нема поділу на схід і захід. У нас є продажні менти, продажні політики, і ми всі про це боремося, проти цього боремося. Ви боретесь по-своєму. Того я пропоную, забудьте про ці російські прапори, давайте об'єднуватися. Того, що в нас є проблема, і у вас та сама проблема. Повинні призначатися начальники міліції з погодженням громади. Якщо цього нема, то давайте об'єднуватися і задавимо оцих, блін, хунту в Києві. Тому що вони вже обнагліли в кінець. Вони не слухають нас, вони не прислухаються до громади. Вони наглі і безпардонні. Майдан був зря. Вони тепер відійшли від нього і роблять, що хочуть. Того, брати, я вам пропоную об'єднатися, підняти жовто-блакитний стяг і їхати на Київ так само.